Гарячий туристичний сезон для окупантів-відпочивальників в Криму у розпалі, в прямому значенні цього слова. Сьогодні там горить склад із боєприпасами. Та так горить, палає, що окупаційна влада змушена була оголосити евакуацію з прилеглих територій. Що відбувається в Криму? Говоримо із військовим експертом Олександром Мусієнком. Слава Україні, пане Олександре, вітаємо вас в ефірі Львів Медіа. Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я отут зразу почну з такої підсумовки російських пабліків. Усю ніч бомбардували Одесу, а склад БК детонує у Криму. Ось такий абсурд. Все в житті має історію бумерангу і вертається. Ось що треба запам'ятати всім окупантам. Але якщо говорити серйозно, як ви аналізуєте, що зараз відбувається на складі боєприпасів у Криму? Героям слава, вітаю вас. Що маю сказати з того, що на сьогодні відомо, з того, що можна зараз констатувати, що там був склад боєкомплекту, там знаходилися, ймовірно, снаряди для ствольної, артилерії в першу чергу, плюс набої, плюс вибухівка. Все це була попередня інформація про те, що там могли бути снаряди також для реактивної артилерії. Поки що, станом на зараз, вона підтвердження не знайшла, але не виключено, що так само. Позаяк, треба розуміти, що коли відбувається евакуація населених пунктів поблизу, 4, то це означає, що не просто йде мова про те, що можуть бути снаряди і набої, а можуть бути і ракети. Наприклад, та ж сама реактивна артилерія до градів чи ще щось подібне, що може полетіти. Бо крім осколочної дії, там вибухової хвилі, є такі застереження. Отже, можна констатувати, судячи з рівня пожежі і вибухів, детонації, що склад доволі таки великий. Я маю на увазі не за масштабом, не за розмірами, а за тим, що там зберігалося і що там перебувало. За тією інформацією, яка є в мене, він використовувався ворогом, як, скажімо так, один із проміжних складів на шляху з транспортування з Росії через окупований Крим далі на південь, де використовується російською артилерією. Тобто це така перевалочна база, де вони складували, потім вони це все вивозили. Отже, можна сказати, що масштаби доволі значні. І, звичайно, що це ще й свідчення того, що якщо раніше притаманно було і переважно вибухало все на окупованих теренах півдня, ми знаємо, переважно це Запорізька область. Це Мелітополь, це Токмак, це Бердянськ. Це Азовське узбережжя, яке дуже полюбили командування ворога, російські офіцери, які облаштували собі там командні пункти якраз на туристичних базах вздовж Азовського моря, зараз в літній період, але і там знайшли їх наші сили, наша розвідка і наносять удари. Зараз ми бачимо, що пішли атаки вглиб оборони ворога. Уже ми говоримо про Крим, при цьому вдруге за цей тиждень. Причому ще і ще вчора вони заявляли про атаку дронів. Я оце підглянула на карті, то оцей Старокримський полігон, де зараз гучно весело, це від лінії фронту приблизно 280 кілометрів. Це чимала відстань, до якої дотягнулася кара Божа. Назвемо це так. Окупанти припускають, що це були ракети з Storm Shadow, але як, на вашу думку, чим дотягнулася кара Божа до цього полігону, який, по суті, глибоко в тилу окупанта? Я допускаю, що це дві речі могло бути. Перша, як на мене, більш вірогідна, це те, що це дійсно Storm Shadow. Можливо, і не одна ракета, можливо, і одразу дві прилетіло в ціль. Або це диверсійна операція. Тобто проведена відповідно нашою диверсійною групою. Там є ж зараз рух АТЕШ, він набирає обертів, такий, скажімо, партизанський в Криму і на півдні зараз. Передає інформацію, дані, координати тощо. Не виключено, що і це. Хоча, ви знаєте, враховуючи те, що і самі окупанти повідомляли про те, що напередодні були помічені повітряні цілі, в повітрі високо, наприклад, безпілотники, скоріш за все, я би не виключав, що це могла бути розвідка, яка проводилася українськими силами з метою дійсно виявлення цього об'єкту. Справа в тому, що ці цілі, наскільки мені відомо, які вражаються Storm Shadow, вони вражаються після не те що розвідки, а навіть до розвідки, тобто додаткового збору інформації. Позаяк, вочевидь, цих ракет не є так багато,
в нас. І ми відносимося дуже відповідально, щоб щоб кожна ракета це була знищена ціль, або щонайбільше пошкоджена ціль. І очевидно, що така підготовка і ось розвідка з дорозвідкою, вони свідчать про те, що дійсно могла бути вражена саме Storm Shadow, наші повітряні сили, наші бомбардувальники фронтові провели таку роботу. Мені здається, що ця версія, вона найбільш вірогідніша за цих умов. І якщо це справді так, то тоді це свідчить про, скажімо так, я би сказав про хорошу тенденцію для нас. Тому що, розумієте, в Криму в щось влучити, в окупованому Криму, по якійсь військовій базі дуже важко. Тому що дуже багато засобів ППО Росія туди стягнула, дуже багато. І, звичайно, що ці засоби ППО, хочеш не хочеш, але на 100%, на жаль, ті ж самі Storm Shadow, вони не є невразливі. Тобто їх важко збивати, але збити можна. І вочевидь, що наші повітряні сили, збройні сили, всі разом, розвідка, проклали такі маршрути, які би давали можливості обійти місця скупчення ППО, пройти непомітно ці ешелоновані засоби протиповітряної оборони і влучити в ціль. І це блискуча робота, насправді. Бо те, що я знаю, ви знаєте, ми ж дізнаємося тільки про успішні операції, коли. Але ж були спроби раніше і дронами атакувати, і ракетами, просто вони не всі, не завжди успішні, тому що ворог протидіє, це треба бути свідомим цього. Тому це ще більше, скажімо так, я би акцентував на цьому увагу, тому що це ще більше підвищує, скажімо, рівень того, що відбулося насправді, тому що це досягнення. І якщо надалі наші сили так будуть обходити ось цю протиповітряну оборону ворожу в Криму, то я допускаю, що таких випадків, як ми бачили зі складами в районі там Феодосії, їх буде більше. Пишуть місцеві, що чули спочатку 3 вибухи, а потім вже детонацію складу. Тобто, очевидно, були якісь, напевно, удари. З того, що ми можемо зібрати інформацію, тому що, насправді, окупаційна влада говорить про те, що просто сталася пожежа. Але, знову ж таки, заявляють, що гасити її доведеться кілька днів, тому що далі відбувається детонація. Тобто, влучили, можна сказати, в десятку. Склад по тих даних, які є, що ми можемо зібрати, був заповнений повністю. Так, саме так. І в цьому, розумієте, в цьому і особливість, тому що дивіться, скільки всього було задіяно, щоб просто було зрозуміло, наскільки, як це працює. Тому що я досить часто, ви знаєте, і де б я не був, там, і перебуваючи в різних місцях, подорожуючи там Україною, на схід, на південь чи в Києві, мені доводиться чути запитання, що аж коли ж Кримський міст, а коли ж по ньому, а коли ж по Криму буде прилітати. От просто, щоб було зрозуміло, тому що ми побачили сьогодні ту новину, яку ми отримали, чи напередодні по вибухам складам, що передує? Розвідка з метою встановлення відслідковування шляху постачання всієї логістики окупантів. Куди, що, як, куди приїхало, де складується, як швидко виїздить чи не виїздить. Друге, відповідно, координати цих об'єктів чітко, який рівень охорони, безпеки, де є ППО, який рівень зовнішнього периметру і так далі. Третє, це безпосередньо, скажімо так, моніторинг ситуації і активності довкола цього об'єкту. Четверте, це безпосереднє вивчення місцевості на засоби ППО і так далі. І п'яте, це вже ураження. Це от комплекс робіт, який треба виконати. Тобто, наскільки масштаб того, що роблять наші сили оборони. І тоді ми бачимо результат. І те, що це успішно виявилося, це, я вважаю, блискучий результат. Він, на жаль, не призведе до того на даному етапі, що у ворога зараз буде така там, я не знаю, криза з боєприпасами, що вони вже не зможуть вести бойові дії. На жаль, зможуть. Але він ускладнить певні процеси. Плюс це сигнал, що подібне може бути в майбутньому, а отже спалених складів окупанта буде більше. І це важливо. Насправді ми згадали, що цілий тиждень ми говоримо про Крим. Сподіваюся, що далі так буде в зв'язку з успішною роботою наших сил оборони, тому що спочатку ми вже з вами говорили Кримський міст. Раз.
Потім були удари вчора по Феодосії і Коктебелі. Потім вони заявляли напередодні цих ударів, що була атака безпілотників. Сьогодні знищена склад з боєприпасами. І тепер же з очевидних цих речей можемо зробити висновок, що бавовна в Криму може бути на постійній основі, що Крим вже не такий далекий від лінії фронту. Правильно ж? Абсолютно. Тут ще варто розуміти, бачите, що варто пояснити ще такий момент, що поки наші війська зараз ведуть контрнаступальні дії на півдні, на Бердянському, Мелітопольському напрямках, є важливі цілі там. І для Storm Shadow так само. Розумієте? Тому там більше на сьогоднішній день ударів, тому там більше наноситься, тому там більше задіюється. Як тільки наші сили пройдуть рубіж першої лінії оборони, як тільки просунуться далі, в нас з'явиться можливість діставати, наприклад, тими ж хаймерсами те, що ми не дістаємо зараз. Наприклад, ми зможемо бити по логістиці, по залізничному вузлу в районі Мелітополя. І діставати це вже хаймерсами чи там, а інші об'єкти снарядами Екскалібур чи ствольної артилерії іншими снарядами. І нам не треба буде застосовувати там Storm Shadow. Ми зможемо їх застосовувати далі, тому що далі треба буде руйнувати логістику ворога там, а тут ми будемо руйнувати іншими засобами. Тому, як тільки буде просування наше далі, так швидко ми будемо і збільшувати кількість і інтенсивність удару по Криму. Як ви думаєте, які будуть далі дії окупаційної влади на півострові? От вони зараз евакуйовують людей через те, що дивіться, можливо, я помиляюся, але оскільки це знаходилися боєприпаси великої сили, великої потужності, дальності, то і детонація від них може бути не просто в кілька метрів, а в кілька кілометрів гучність. І вони евакуйовують 4 населені пункти. Зараз з того, що є відомо, що вони навіть поліція, там перекрита повністю траса, яка збудована за час окупації. І що далі? Тому що з того, що ми бачили повідомлення, з Криму і так було тяжко виїхати окупантам-відпочивальникам. Які дії далі будуть? Що ви можете спрогнозувати? Ви бачите, що зараз на сьогоднішній день, я думаю, що буде транспортне навантаження, тобто навантаження на існуючу транспортну мережу. Зокрема, і не тільки на залишки Кримського мосту, де зараз окупанти влаштували там реверсний рух, а й на залізницю, і на дороги на окупованих територіях Запорізької області, Херсонщини, Донецької області, на півдні. І це все буде створювати, як би там не було, додаткові логістичні проблеми з точки зору затримки можливих підвезень снарядів, боєприпасів російських. Тобто це може бути. Друге, як мені видається, це вкотре буде, скажімо так, знаєте, вкотре це буде призводити до того, що вся туристична галузь там і залишки, які були ще в окупованому Криму, вони, мабуть, все. Я так собі думаю, враховуючи те, що матеріал, який писала навіть New York Times, про те, що знижки робили шалені цього року вже там власники цих туристичних мереж, зараз ще більше. Відповідно, це, мабуть, вкотре підтвердить, що Росія займалася за часи окупації не розвитком там Криму, як пропагандисти намагаються подати, а насправді вони займалися мілітаризацією півострова і підготовкою до Великої війни, що вони робили весь час. І зараз це є наслідки. Тому я до цього ставлюся, до речі, ще й, знаєте, з такої десь оптимістичної точки зору. Чому? Тому що, можливо, це буде поштовхом для тих росіян, які заїхали за часи окупації туди, в Крим, і користуються зараз об'єктами, отримали нерухомість, там все, людей, які виїхали і тому подібне. Можливо, це буде стимулом для них поїхати ось саме зараз. Вони зрозуміють врешті, що їм загрожує, і це було б непогано. До нас. Згадується оця «Здесь так душевненько, не хочу уїжджати із Крима». Буде ще й дуже тепленько, дуже гаряченько. Це абсолютно так. І дуже хотілося б, знаєте, можливо би таким способом і дещо очистився би і Крим від тих, хто туди
приїхали за ці часи. Тому, я думаю, я не бачу, бачите, що в Криму все одно, як вони це кажуть, тривожно, попри все. Там постійно, там у них зведення, якщо подивитися на Крим, то ППО в них працює, то ще щось, то кудись, то прилітає, то все. Тому доволі неспокійно. І я думаю, що буде неспокійно і надалі. Поки не звільнять. Так, нагадаю заяву військово-політичного керівництва України, що всі, хто знаходиться на території тимчасово окупованого півострова Крим, якщо ви вважаєте себе цивільною людиною, то, будь ласка, не наближайтеся до військових об'єктів, тому що Крим – це Україна, і ці цілі є для нас цілком законними. Вірно ж, пане Олександр? Абсолютно. У нас, дивіться, всі цілі, які наносяться удари, куди всюди, де прилітало, ми можемо провести хронологію. Це все військові об'єкти. Все військові об'єкти. Аеродром в Новофедорівці Саки для військових літаків, військовий об'єкт. Севастополь, база російського Чорноморського флоту, військовий об'єкт. Кримський міст чи Керченський міст – це теж військовий об'єкт. Тому що він будувався і використовувався для того, аби мілітаризувати півострів, а наразі він використовується в більшій мірі для транспортування зброї і боєприпасів, які везуть і потім летять на голови українців, як військових, так і цивільних. Тому все, по чому наносяться удари, це військові об'єкти. Те, що ці військові об'єкти окупанти розташовують іноді поблизу цивільної інфраструктури, вибачте. Це не ми робили, і тут нашої вини жодної немає. Ми до людей постійно звертаємося, до таких об'єктів не наближатися. Окупаційна влада несе відповідальність за життя людей на території, де вона знаходиться. Це сказали не я, а міжнародне право і законодавство. Тому всі претензії, будь ласка, до тих, хто себе називає владою, яка тут навсігда. Пане Олександре, хотіла ще з вами уточнити ситуацію, яка відбувається на Харківщині. Зокрема, говорили про те, що на Куп'янському напрямку росіяни стягнули близько 100 тисяч військовослужбовців і називають, що це дуже велика кількість. Навіть кажуть, що в різних спецопераціях, в різних війнах, яких брала участь Росія, цифри були менші. Нібито вже вони пробують там наступати, хоча українські сили оборони взяли ініціативу на себе. Що взагалі відбувається, якщо от людською мовою пояснити? Для чого це Росії? Їм мало проблем в Криму і не тільки. Поясню. Ситуація наступна. Наші сили, як відомо, проводять контрнаступальні дії на тих напрямках, які відомі. Це південь, так звані напрямки Бердянський і Мелітопольський. І так само це схід, там, де йдуть наступальні дії в районі Бахмуту. Буквально свіжі зведення Генштабу говорять про те, що там є просування і успіхи в районі Оріхово-Василівки. Це означає, що ініціатива зберігається за українськими військами, попри те, що ворог туди перекинув підкріплення і резерв. Звичайно, що в плани російського командування, скажімо так, наш вдалий контрнаступ не входить, в них інші плани протидіяти йому. І вони на цьому шляху задумали задіяти флангову операцію, фактично з півночі, активізувавши бойові дії з метою прориву лінії оборони нашої в районі Куп'янська і Лиману. Для чого? Перша мета – розтягнути нашу лінію оборони, тобто, щоб у нас були війська скупчувались, наприклад, в районі Бахмуту, не для того, щоб атакувати ворога, а для того, щоб ми їх розтягнули на північ і використовували для оборони. Для відбиття ось цих атак, які будуть ворожих атак, які можуть бути там з району Кремінної чи з району Куп'янська. Відповідно, ми за задумом ворога мали би призупинити або зупинити наші наступальні дії. Друге, таким чином, за розрахунком російського командування, ми б мали не перекидати, наприклад, ті резерви, які вважає наше військове командування за доцільне перекидати, мабуть, в ті напрямки, де ми ведемо наступальні дії, зрештою, це логічно, а відтягувати їх туди, де наступають росіяни, з метою того, щоб ми входили в ось таку фазу. Вони б'ють, наступають, розумієте, на сході, особливо район Куп'янська, все відкриті ділянки кордону з Росією, відкрита місцевість на окуповану частину Луганщини і так далі. Ви знаєте, що там можна наступати, відступати безкінечно, поки у вас будуть сили, хоча б на щонайменше.
І це, до речі, теж проблема на майбутнє для нас кордон, його облаштування з Росією, тому що це катастрофа. Ми не можемо допустити, щоб у нас були такі відкриті ділянки, звідки ворог міг би заходити. Там має бути, я не знаю, вали часів Київської Росії по 30 метрів, не знаю, нагору, ніж там оці ділянки, бо це проблема. Так от, вони, значить, відтягують, і ось це основна мета. Це основна мета, плюс створити картинку для свого командування, подати російській аудиторії, що Україна не наступає, наш наступ захлинувся, почали наступ вони, перехопили ініціативу і все буде добре, побєда буде за нами і тому подібне. Ось, власне кажучи, мета цих дій. А де вони думаю, набрали що... цих 100 тисяч? Це якась була прихована мобілізація? Чи це вони постягували з інших напрямків? Вони, в принципі, завжди це ті сили, які резерви, які перебували на окупованих територіях. Загальна чисельність військ ворога у нас на окупованих територіях це включно з Кримом, плюс до цього можна додати ще територію Росії, Ростовська область, де в них знаходяться резерви. Вона складає близько 300 тисяч. Всього на момент початку нашого контрнаступу, це дані. Там є от третина зосереджена. Це, скажімо так, війська, які перебували на окупованій частині Луганщини. Це підрозділи, які проходили відновлення боєздатності. Були вони, скажімо так, в боях, зазнали втрат, потім проходили відновлення боєздатності. І зараз вони їх туди перекинули. От, власне кажучи, у нас приблизно десь... Що стосується східного угруповання, скажімо так, у нас є ким їх там стримувати. У нас є сили, у нас є війська, є засоби, і ви бачите, що вже кілька днів активні штурмові дії російським підрозділам просунутися особливо не вдалося. Там є тактичні успіхи, вони, в принципі, ні на що не впливають. Вони просунулися трошки, але це не те, що зараз впливає. А що впливає? Так це наше просування під Бахмутом. Або наше просування, наприклад, в районі Новомайорського і далі на Старомлинівку. Як тільки ми просунемося там, ворог буде вимушений свої резерви забирати з-під Куп'янська. Пам'ятаєте, як було минулого року? Ізюм, Херсон, Ізюм, як ми їх тоді ганяли з резервами. От зараз задача складніша, тому що наступати подекуди складніше. Але враховуючи те, що зараз є інформація про касетні снаряди, я думаю, що це буде, скажімо так, додавати. Особливо на Сході, де велику кількість штурмових груп і ось цієї живої сили своєї, різних там Шторм-Зет, різних там інших, значить, ув'язнених зеків цих понавозили вони, інших. Я думаю, що якраз касетні снаряди те, що буде доволі таки непогано підтримувати цей наступ і знищувати ворога. Пане Олександре, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Друзі, закликаю вас коментувати та поширювати це відео, адже так працюють алгоритми Ютубу, щоб нашу розмову могли побачити та почути більша кількість людей. Крим – це Україна, вірте в Збройні Сили України і до зустрічі!